Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Коли осінь доходить до середини, в нашій державі відзначається велике свято – День працівників освіти. Сьогодні поговоримо про освітянина з великої літери Василя Сухомлинського. З видимого пізнавай невидиме, в собі самому шукай справжніх благ. Тілом мені що, а думкою щось, та ще й велике. Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом безсоромно виправдовуватиме своє невігластво, яке є найбільшою вадою. Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче – Григорій Сковорода. Він є основоположником національної педагогіки. Найбільшою шкодою з усіх є лінощі учнів, котрі вагаються взяти на себе труд рівний справі, якої вони прагнуть. Феофан Прокопович. Філософ-педагог. Страх – рясне джерело пороків, поки жива мова, народна в устах народу, до того часу живий і народ. Відберіть у народу все, і він усе зможе повернути, але відберіть мову, і він ніколи більше уже не створить її. Педагог Костянтин Ушинський. Розніжені і розбещені індивідууми формуються тоді, коли в їхньому житті домінує єдина радість – радість споживання. Той, хто по-справжньому любить батьківщину, з усякого погляду справжня людина. Той, хто не знає меж своїм бажанням, ніколи не стане гарним громадянином. Педагог Василь Сухомлинський. А ще до цих великих і святих педагогічних імен треба додати Григорія Ващенка, Софію Русову, Бориса Грінченка, Миколу Костомарова, Антона Макаренка, які внесли гідний вклад в педагогіку освіту України. В Індії в кожному районному центрі стоїть пам'ятник міністру освіти. Там освіта на першому місці. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то заліземо на небо. І ти не ти, і я не я. Теж написав український класик, педагог Тарас Шевченко. Сьогодні поговоримо про великого українського педагога, за методом якого працюють школи Китаю, Японії, і якому нещодавно було б виповнилось 100 літ. Василь Олександрович Сухомлинський народився 28 вересня 1918 року в селі Василівка, нині Онуфрівський район Кіровоградської області, і відійшов в засвіти 2 вересня 1970 року в селі Павлиш Онуфрівського району Кіровоградської області. Український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель УРСР, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук Росії, член-кореспондент Академії педагогічних наук СССР, а народився в бідній селянській сім'ї, тут минуло його дитинство і юність. Він вчився в рідному селі у школі, а в 1933 році закінчив семирічку. Влітку 1933-го мати провела молодшого сина Василя до Кременчука. Спочатку вчився в Кременчуцькому медичному технікумі, але незабаром пішов звідти, вступив на робочий факультет, достроково закінчив його, і його прийняли у педагогічний інститут.
З 1935 року почався педагогічний шлях. У 17 років він став вчителем заочної школи недалеко від рідного села. Перевівся до Полтавського педагогічного інституту заочником і закінчив його в 38-му році. Закінчивши інститут, повернувся в рідні місця та працював викладачем української мови та літератури в Онуфріївській середній школі. З 1941 року під час Другої світової війни добровольцем пішов на фронт. У січні 42-го молодший політрук Сухомлинський був важко поранений, захищаючи Москву у битві під Ржевом. Осколок снаряду залишився в його грудях назавжди. Після довгого лікування у шпиталі селища Ува, що в Удмуртії, він просився на фронт, проте комісія не визнала його навіть умовно здоровим для військової служби. А у червні 42-го року його призначили директором сільської середньої школи, де він працював до березня 44-го. 9 лютого 37-го року подав заяву про вступ до ВКБ. Після визволення України від фашистів повернувся в рідні краї і дізнався, що його дружину і маленького сина закатували Гестапо, став завідувачем районним відділом народної освіти. Проте вже в 1947-му просився назад до школи. В 1948-му став директором Павлиської середньої школи, безмінно працював протягом 23 років до кінця своїх днів. В 1948 році це була звичайна пересічна школа. 23 роки стали найпліднішим періодом його науково-практичної та літературно-публістичної діяльності. Звичайну сільську школу він перетворив у справжню педагогічну лабораторію, де видобував скарби педагогічної мудрості. В 1955 році захистив кандидатську дисертацію на тему «Директор школи – керівник навчального виховного процесу». А в 1957 році – член-кореспондент Академії педагогічних наук СССР, заслужений вчитель України, нагороджений званням Героя соціалістичної праці. Цього ж року був обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук СССР. Ставив і розв'язував проблему формування у молоді національного естетичного світогляду. Про один із шляхів успішного розв'язання цієї проблеми він писав, що в душі дітей мають увійти найкращі народні традиції та стати святим законом, бо не можна уявити народ без імені, без пам'яті, без історії. В дусі українських культурно-історичних традицій вчитель констатував, що мудрість є найважливішою прикметою людини. У його працях часто знаходимо вислови «мудра людська любов», «мудрість жити», «гідність – це мудрість тримати себе в руках». Педагог цілеспрямовано формував у кожного вихованця вміння бути маленьким філософом, осмислювати свій внутрішній і загальний світ через красу природи. Для нього формування естетичного почуття дитини, її емоційної культури було основним завданням гуманістичного виховання, а сприйняття, осмислення прекрасного – основа естетичної культури, без якої почуття лишаються глухими до всього високого і благородного. Книга «Серце віддаю дітям» мала при вселюдне зізнання і підтвердження трудами та щоденними діяннями великого вчителя. Він писав, що було найголовнішим у моєму житті. Це, роздумуючи, відповідаю – любов до дітей.
На Василя Олександровича значний вплив мали погляди Льва Толстого і Януша Корчака, яких він часто цитує у своїх працях. Василь Олександрович Сухомлинський написав 48 монографій, понад 600 статей, 1500 оповідань і казок для дітей. У квітні 1970 року він закінчив роботу «Проблеми виховання всебічно розвинутої особистості. Доповідь для захисту докторської дисертації за сукупністю робіт, яку він не встиг захистити через смерть». Після його відходу в засвіти всі праці Сухомлинського дають переконливе уявлення не тільки про різносторонність педагогічних підходів Сухомлинського, але й про цілісність всього його педагогічного мислення. Твори Сухомлинського видані 53 мовами світу, загальним тиражем майже 15 мільйонів примірників. Книга «Серце віддаю дітям» перекладена на 30 мов світу, витримала 54 видання. У період з 45 по 70 роки надруковано 463 статті, де видавалися твори Сухомлинського. В багатьох дуже державах – це Азербайджан, Вірменія, Білорусь, Грузія, Естонія, Казахстан, Киргизстан, Латвія, Литва, Молдова, Таджикистан, Татарстан, Узбекистан, Чувашія, а також Англія, Болгарія, Іспанія, Китай, Монголія, Німеччина, Польща, Румунія, Угорщина, Фінляндія, Франція, Чехословаччина, Югославія, колишня і Японія. Його книги присвячені головним чином вихованню, навчанню молоді, педагогізації батьків, методиці викладання мови і літератури в середніх школах тощо. Пропагуючи в засаді виховання колективізму в учнів, Сухомлинський рішуче відкидав принцип виховання індивідума через колектив як засаду, яка може завдати духовної травми вихованцеві. Віддаючи належне трудовому вихованню в школі, виступав проти ранньої спеціалізації. Аж з 15 років, вважав він, коли дитина вже дещо розуміє, передбаченої законом про зміцнення зв'язку школи з життям. Роботи Василя Сухомлинського – це особливий матеріал в аспекті гармонізації сімейного виховання учнів. Навіть побіжного погляду досить, щоб зрозуміти основу і таку напрямок, яку вирішував учитель-патріот в родинах павлиських селян або подолання анархії в сімейно-шкільному вихованні молоді, або поступовий розпад існуючих соціальних відносин, як мінімум, на рівні селища. Але ж це загроза для держави. Всебічний розвиток особистості можливий лише там, де два вихователя, школа і сім'я, діють одностайно, поділяють одні й ті ж самі переконання, виходячи з тих самих принципів. При цьому не допускається розходження ні в меті, ні в суті, ні в засобах виховання. З учителями павлиської школи Василь Олександрович вибудував таку систему роботи з батьками, яка допомогла їм оволодіти основами батьківської педагогіки, мистецтва, виховання. Чи не вперше в державі тут діяла школа для батьків, де проводилися лекції та бесіди з педагогами та психологами, спрямовані на практику виховання. Сухомлинський вважав, що дитячий егоїзм, жорстокість, хамство, невдячність, байдужість, лицемірство породжують вадами сімейного виховання. Моє піклування про успіхи
в навчанні, писав Сухомлинський, починається спіклування про те, що їсть і як спить дитина, яке її самопочуття, як вона грається, скільки годин протягом дня буває на свіжому повітрі, яку книжку читає і яку казку слухає, що малює і як висловлює в малюнку свої думки і почуття, які почуття пробуджує в її душі музика природи, яка улюблена казка є у дитини, наскільки чутливо сприймає вона радощі негаразди людей, що вона створила для інших, і які почуття пережила у зв'язку з цим. Педагог вважав, що перед кожною дитиною, навіть найважчою, вчитель повинен відкрити ті сфери, де вона зможе досягти своєї вершини, сформувати свою людську гідність, свою душу. Тому й створив азбуку моралі, котра вчила осягати суть добра і зла, честі і безчестя. Азбука стала засобом подолання емоційної необхідності відкривати здатність відчувати стан інших, вміння ставити себе на місце іншої людини. А в ці дні народилися Кирило Студинський, український літературознавець, фольклорист, мовознавець, письменник, громадський діяч, навчався в Тернопільській гімназії, академічній гімназії Львова, вивчав богослов'я у Львівському і Віденському університетах, доктор філософії, посол до австрійського парламенту, народився в селі Кип'ячка Тернопільського району. Іменем Кирила Студинського названо вулицю у місті Тернополі. Ярослав Горошко – український військовий діяч, учасник війни в Афганістані, підполковник, трагічно загинув, потонув у Дніпрі. Уродженець села Борщівка Ланівецького району, де і похоронений. Юліан Опільський – справжнє прізвище Юрій Рудницький, український письменник, закінчив Львівську гімназію та університет в Граці, Австрія. Народився в Тернополі. Йосип Гошуляк, український співак, бас, навчався в консерваторіях Амстердама і Торонто. Народився в селі Палашівка Чортківського району. Олекса Васаненський, український культурний діяч, священник у селі Криворівня Верховинського району. В його домі були Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, Гнат Хоткевич, Олександр Олесь, Марко Черемшина, Володимир Гнатюк та багато інших діячів культури. Народився в селі Дзвиняч Чортківського району. Степан Стельмащук, український хоровий диригент, педагог і фольклорист, закінчив Львівську консерваторію, упорядкував збірку народних пісень села Скородинці, понад 100 пісень. Видав книжку «Пісні Тернопільщини», народився в селі Скородинці Чортківського району. Іванна Блашкевич з дому Бородієвич, українська дитяча поетеса, письменниця, громадська і освітня діячка, закінчила екстермом Львівську учительську семінарію, друкувалася з 1908 року. Збірки «Мила книжечка», «Подоляночка», «Прилетіли лелеки», «Спогади про Івана Франка», «Ольгу Кобилянську», «Василя Стефаника» і «Йосипа Вітушинського» та «Тимотея Бордуляка». На слова Івани Блашкевич написано багато пісень. Народилася в селі Денисові Козівського району. Володимир Здоровега, український літературознавець, критик, публіцист, доктор філологічних наук, професор, закінчив Львівський університет, народився в селі Олієві Зборівського району. Олександр Волинець, український спортсмен, плавець, учасник Олімпійських ігор в Сіднеї і в Афінах, бронзовий призер, народився в Тернополі,
Василь Махно, український поет, педагог, закінчив філологічний факультет Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народився в місті Чорткові. Тарас Капуста, фінансист, економіст, громадський діяч, народився в Чорткові. Юрій Лазарчук, головний лікар Тернопільської міської лікарні номер 3. Микола Кухтин, науковець, автор близько 50 наукових праць, 5 методичних рекомендацій, народився в селі Заривинці Бучацького району. Вікторія Остапчук, заступниця міського голови міста Тернополя, народилася в селі Берешці Кременецького району. Григорій Корницький, вчений в галузі медицини, громадський діяч, головний лікар обласної дитячої лікарні, народився в селі Пальченці Підволочиського району. Степан Костюк, правознавець, редактор, директор обласного комунального краєзнавчого музею, народився в селі Гермаківка Борщівського району. Світлана Будковська, художниця ужиткового мистецтва, народилася у місті Почаєві. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець вересня і початок жовтня будуть проходити на спадаючому місяці від 18 по 24 місячні доби. 6, 8 і 10 жовтня дні не дуже сприятливі, інколи можуть бути напружені, а всі інші середні. 10 жовтня припадає остання чверть місяця. Овен, новий тиждень для овнів буде трошки напружений, і вам буде важко дати собі раду вдома і на роботі. Бажано не піддаватися на повну всім поставленим завдання та різними домашніми клопотами, адже ви можете зовсім вигоріти телець. Для більшості представників цього знаку тиждень почнеться з гарного настрою. Однак слідкуйте за своїм внутрішнім станом. Не піддавайтесь агресії чи смутку, адже ви можете нашкодити дружбі, яку дуже цінуєте. Пам'ятайте, що у вашого друга чи подруги може бути своя точка зору, і доводити свою правоту зовсім не обов'язково. Близнята. Бажано не впадати у відчай, якщо ваші цілі та бажання не будуть досягатися того, про що ви хотіли. Не переживайте, перемога все одно за вами. Не бійтеся сказати керівництву про речі, які вам імпонують. Рак. Новий тиждень сприятливий для серйозних справ. Не варто відкладати всі заплановані на потім. Почніть їх втілювати в реальність саме тепер. Не бійтеся відстоювати свою точку зору. Якщо ви вважаєте, що праві, наведіть аргументи і вичерпуйте конфлікти. Лев. Новий тиждень буде сприятливий для внутрішньої роботи і самодосконалення. Позбудьтеся сумнівів, не дозволяйте собі переживання через події, які від вас не завжди залежать. Діва, будьте обережними цього тижня та постарайтеся ні з ким не заводити ніяких таких сварок, адже непорозуміння вирішаться самі по собі. Це такий, можна сказати, настав прибутковий для вас час на роботі. Все буде якось проходити дуже швидко. Ви братиметесь за всілякі завдання. Тож і не помітите, як проходитимуть дні і години. Терези, на початку тижня вас чекають такі грошові надходження, а також пропозиція з додатковим підробітком, від якої не варто відмовлятися.
тиждень вдалий для такого повного наведення порядку у всіх сферах, а також вдалими будуть недалекі поїздки. Скорпіон, вас чекає тиждень відповідних непорозумінь з колегами та керівництвом. Однак ніякі труднощі не зможуть зіпсувати вам настрій. Позитивний, він допоможе впоратися з різними проблемами. Будьте сміливішими та не зважайте на докори інших. Ваша впевненість в собі дозволить вам подолати більше, ніж ви думали. Стрілець. Саме новий тиждень для більшості буде вдалим, аби розібратися у різних справах та завданнях, які у вас нагромадилися і ніяк не можуть зрушитися з точки. Зверніть увагу на все те, що вам трошки заважало, і завершіть всі ті невеличкі проблеми, що можуть заважати в майбутньому. Деякі телефонні розмови принесуть вам багато приємностей. Козоріг. Тиждень подарує чудовий настрій. Ви обов'язково захочете поділитися своєю радістю з друзями. Навіть якщо виникнуть якісь труднощі, обходьте їх з легкістю і в такому гарному настрої завершить семиденку. Водолій. Для більшості представників цього знаку можуть виникнути деякі невеличкі суперечки на роботі чи особистих стосунках. Ви маєте заспокоїтися та адекватно оцінювати ситуацію. Це той час, коли ви будете перемагати, а ваша особистість буде дуже цікавою для тих, хто давно ще до вас ставився якось незрозуміло. Тримайте буквально все під своїм контролем. Риби. Присвятіть цей тиждень своїм справам, таким, що не відрізняються від чогось великого. Якщо ви залишитеся вдома, чи десь будете на такій, як кажуть, вільній роботі, то більше подумайте про себе. Якщо є така необхідність, більше старайтеся приділяти уваги тим, хто вас оточує. Треба зробити свою оселю до зими більш затишною, і якщо ви цим займетеся, чи робоче місце, це піде вам на користь. Дерева квітнуть навесні і мають вік свій, як і люди. Ніхто не знає восени, які із них цвісти не будуть. Тож не рахуйте ви літа, і час нехай вас не лякає, бо кожна мить є золота, і кожен вік своє щось має. Тож насолоджуйтесь життям, щоб кожен день вам був як свято. Я від душі бажаю вам, щоб весен у вас було багато.